Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнова-Чекурда. І сьогодні ми поговоримо на цікаву тему, де зберігати коштовності і грошові кошти, якщо вони, звісно, у вас є. Наша читачка прислала цікаве питання. В березні 22-го року привезла деякі коштовності з України в Польщу. Серед них – дорогі родинні прикраси. Живу на зйомній квартирі, багато працюю, їжу у відрядження. Хоча район ніби спокійний, але я боюся, що хтось може залізти в квартиру, поки мене не буде вдома, і вкрасти. Ці речі дорогі як за ціною, і це все, що мені вдалося вивезти з України. В Україні я зберігала цінності в банківській скринці в банку. В Польщі я прийшла у свій банк, де в мене кілька рахунків, але там сказали, що такої послуги немає. Як таке може бути? Я завжди вважала, що Європа попереду України в усіх видах послуг, де зберігати цінності і важливі документи. Дійсно, в Польщі не дуже багато банків пропонують таку послугу, як банківські скриньки. Більше того, якщо в якихось банках такі скриньки і є, то вони знаходяться, як правило, у великих містах. І не кожне відділення може запропонувати таку послугу. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що будівництво сховища для таких банківських скриньок потребує великих витрат. І як капітальних від будівництва цього сховища, так і поточних, як створення системи безпеки, моніторингу тощо. І дійсно, якщо навіть у банка є така пропозиція в послугах, що можна орендувати банківську скриньку, знайти вільну скриньку фактично неможливо. Тому що люди, які користуються цими скриньками, користуються ними багато-багато років. І якщо така вільна скринька знаходиться, як диво, то, як правило, банки дають перевагу своїм постійним клієнтам, які у них обслуговуються багато років, мають кілька рахунків, ну і є вже такими дуже-дуже перевіреними. Що ж робити в цій ситуації? В Європі останнім часом є пропозиції від приватних компаній, які будують такі сховища і надають послугу зі зберігання ваших коштовностей. Там все відбувається фактично як в банку. Є сховище, є скриньки, є договір, але не з банком, а з цією компанією. Ви можете пошукати в інтернеті ці компанії і дізнатися про них багато. Вони дійсно будують сховища за новими технологіями, у них встановлені цілодобові моніторинги і у них такі вимоги серйозні до охорони і ідентифікація клієнта відбувається і за біометричними параметрами, наприклад, за вашим обличчям або відбитком пальцю. Коли ви для себе приймете рішення, ви можете піти в таку контору, подивитися, як це все влаштовано. Як правило, вони влаштовують такий гайд по своєму сховищу для того, щоб людина розуміла, що відбувається. Проте я б хотіла звернути вашу увагу на кілька чинників. Не дивлячись на те, що там є цілодобовий моніторинг, ніяка компанія не буде нести відповідальність за те, що ви поклали в вашу скриньку. Проте ви можете застрахувати те, що у вас там знаходиться. І коли ви будете підписувати договір, вам запропонують страховку, на яку суму ви хочете застрахуватися. І чим більша сума того, що буде зберігатися у вас, ну, ви оціните це, в яку суму, тим більше і буде сума вашої страховки, яку ви будете платити. І це вже вирішувати взагалі вам. Коли ви будете підписувати договір, зверніть, будь ласка, увагу іще на один момент. Це те, чого не можна зберігати в банківських скриньках. Не можна зберігати, ну, наприклад, продукти, які швидко псуються, не можна зберігати зброю, не можна зберігати радіоактивні або якісь отруйні речовини. Про це все вам розкажуть, коли ви будете підписувати договір. І ще б хотіла звернути вашу увагу відносно безпеки. Так, останнім часом ніби не було ніяких історій, коли люди скаржилися на те, що в них щось пропало з таких скриньок. Проте ви мусите знати, що, звичайно, доступ до ваших скриньок будете мати лише ви або та особа, з яку ви ще вкажете в договорі. Але якщо у вас можуть бути якісь неполадки з законом, пам'ятайте, що за рішенням суду можуть отримати поліція, судові виконавці, якісь іще служби, такі як, наприклад, митниця, до вашої скриньки. Ну, це, звичайно, в тому випадку, якщо у них будуть серйозні підстави. Тому, якщо у вас є коштовності або грошові кошти, ви можете поцікавитися такими ж компаніями. Поляки, до речі, надають перевагу
увагу розміщенню таких своїх коштів і цінностей в таких банках або в таких самих установах в Німеччині або Швейцарії. Проте обслуговування і вимоги там набагато серйозніші. І оренда такого сейфу, наприклад, швейцарському банку, вам обійдеться в дуже кругленьку суму. А та ж сама оренда такого ж сховища в Німеччині теж буде набагато дорожча, ніж в Польщі. Проте вибір завжди за вами. А більше моїх юридичних порад і більше взагалі цікавої інформації на нашому порталі sestry.eu.